Друзі, привіт! Чи ви хочете декілька мільйонів гривень додатково щомісяця? Думаю, саме так могли ставити питання в обласній адміністрації перед керівниками громади, розповідаючи про релокацію бізнесу. Минулого ефіру я обіцяв вам поділитися ексклюзивними цифрами щодо релокації і їх аналізом, який мене шокував. Тому продовжуйте дивитися це відео і ви дізнаєтеся, чому це стосується конкретно кожного жителя Закарпаття. А котрі громади зірвуть джекпот, а які отримають дірку з бублика? І що відповідати місцевим чиновникам, коли вони кажуть, що в бюджеті немає грошей? Каже Кіш. Всього за кілька хвилин перегляду цього ефіру ви отримаєте дійсно цінну інформацію, якої ще не було ніде. Але якщо ви просто зараз не поставите лайк, щоб показати, що вам це може бути цікаво, то соціальна мережа наступного разу приховає від вас такі ефіри і не покаже рекомендації вашим друзям чи іншим людям, схожим на вас. Тому, щоб було по-чесному, давайте я вже починаю, а ви вже лайкаєте, щоб підтримати. Станом на початок липня для мене, а значить і для вас, були спеціально сформовані дані, в які конкретно райони і які конкретно громади найбільше релокувався бізнес. Як ви думаєте, де підприємці з усієї України поважали найзручніше місце для переїзду внаслідок війни? Напишіть у коментарі. Загалом я узагальнив інформацію про понад 370 юридичних осіб та підприємців, які вирішили продовжити ведення свого бізнесу в Закарпатті. Зрозуміло, що ці дані можуть щоденно змінюватися, плюс я вибирав з них тільки реально працюючих, діючих платників податків. Зважаючи на багато нюансів, це дуже ймовірно, але все-таки скоріше тільки проекція можливостей, аніж уже реальний факт. Вона дуже красномовна і показова, і в розрізі районів результати виглядають таким чином. У лідерах Мукачівський, Ужгородський і Берегівський райони. Очікувано. Важливо, що як показник я брав не просто кількість релокованих юридичних осіб чи ФОПів, тому що, погодьтеся, три заводи, наприклад, по 500 робітників, вони ж, ймовірно, сплатять більше податків, ніж навіть сотня ФОПів. Тому я підраховував не кількість релокованих, а прогнозований об'єм доходу зі сплати податків з працевлаштованих. Саме податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, і єдиний податок, ось основна родзинка, вишенька на торті цієї історії. Про релокацію бізнесу. І левова доля, 64% цих податків отримують бюджети громад. Саме тому головними вигодонабувачами є громади. І згідно з моїми даними, на 64 ТГ територіальні громади розділиться податковий пиріг у понад 86 мільйонів гривень щорічно. Звідки ця цифра? Візьмемо за основу кількість працюючих платників ПДФО єдиного податку. Прогнозовано це 4165 платників з релокованих підприємств і підприємців. 15 тисяч гривень – це середньостатистична зарплата, за якої будуть утримуватися 1728 гривень – прямий дохід до бюджету громад. Множимо 1728 на 465, це вийде 7 мільйонів 200 тисяч гривень щомісяця будуть отримувати місцеві бюджети територіальних громад, тобто більше 86 мільйонів гривень в рік. І зараз найцікавіше, які громади зірвуть джекпот, адже розподіл по області нерівномірний. Наприклад, Кольчинська громада. Є дані про релокацію великих підприємств, тому тут може осісти майже третина нових доходів з податків, а це майже 24 мільйони гривень щороку. Зрозуміло, в Ужгородській громаді і велике, і багато малого бізнесу переїхало. Можна чекати на понад 1,5 мільйона гривень в місяць, чи 18 мільйонів в рік. Здивувала релокаційна привабливість Берегівської громади. Там очікується більше 760 робочих місць, а це більше 15 мільйонів гривень нових доходів за рік. Від 5000 до більше сотні робочих місць обіцяють бути в Мукачівській, Івановецькій та Батьківській громадах, які також добре зароблять. Батьково взагалі молодці. Туди зареєструвалися не будь-хто, а 150 айтішників. Тому це вже не залізничний центр і станція пересадки. Батьово – це майже силіконова долина в Закарпатті. І не схоже, що підприємці і айтішники будуть там проживати за місцем реєстрації, але, ймовірно, сплачуватимуть податки на ремонт доріг у Батьові, на заміну ламп освітлення в Батьї, на премії вчителям-вихователям Батьківської територіальної громади. Ось чому тема релокованого бізнесу стосується кожного жителя в Закарпатті. Де добре спрацювала релокація, туди підуть гроші. Каже Кіш. А де Виноградово? Вже питали ви мене. Я покажу. Ось воно.
При тому, що наше місто 4-5 з Берговом серед найбільших за кількістю населення в області. У нас поряд два кордони з ЄС, є легка і харчова промисловість, граві й інші природні багатства. У нас роками розвивають економічну і туристичну привабливість. У нас є не тільки відділ економіки, у нас є цілий центр інвестицій і розвитку Виноградівської міської ради. Релокація бізнесу – це якраз про інвестиції і розвиток. То де він? Де розвиток? Де результат? Я дізнавався, в чому причина. Мені розповідали, що релокацією повністю займається область, і самі підприємці скидують свої пропозиції. Але я переконаний, цим безпосередньо мало займатися керівництво громади зі своїм центром інвестицій і розвитку, тому що це прямий їхній обов'язок. Знаєте, з багатьох, кого я запитував, ми, мабуть, єдина громада, де з батьків збирали гроші на бункери ці у садочках. Такого не було ні в Хусті, ні в Мукачі, в Ужгороді, в Берегові. Так ось, якби запросили б тільки 100 нових робочих місць, не треба би було цього робити. В перший же місяць 200 нових платників ПДФО – це вже плюс 4 мільйони гривень у рік. Парк можна би було вилизати за ці гроші, відремонтувати дитячі майданчики. Це абсолютно реальний показник для Виноградова. По релокації ми в хвості, фактично, серед задніх. І якщо хочемо більше, ніж дірку з бублика, то треба конкурувати, проявляти активність, рекламувати, стимулювати переїзд саме до нас, а не чекати з моря погоди. Тому саме це закликаю відповідати чиновникам, коли вони кажуть, що в бюджеті немає грошей. Створюйте, залучайте нові робочі місця, і тоді громада нічого не буде мати проти ваших премій. Навіть якби зароблені з податків релокованого бізнесу гроші не можна би було використати відразу на благоустрій через обмеження казначейства, через війну, то хоча б закупили б автомобілі, спорядження для наших захисників на фронті. Друзі, напишіть, що ви думаєте. Давайте разом запропонуємо ідеї, як залучати підприємців з усієї України, щоб вони знаходили тут кращі умови для життя і бізнесу, і для себе, і для нас. Напишіть в коментарі і особисті повідомлення мені, а я узагальню їх у депутатське звернення, щоб дати їм рух. Завершити хочу на позитивній ноті, яка чомусь пройшла досить непомітно. Угорська економічна служба допоможе відремонтувати гуртожиток для близько тисячі переселенців у Виноградові. Про це керівник служби озвучив на зустрічі в Ужгороді і сказав, що вони вже взяли цей проект в роботу. Тому найближчим часом ми дізнаємося деталі. Рекомендуйте, поширюйте це відео на своїх сторінках в соцмережах. Дякую за вашу увагу. З вами був Василь Кіш. До зустрічі. Каже Кіша.